Важка техніка працює у селі Луг на Рахівщині. Тут укладають асфальт румунські підрядники, які виграли тендер на капремонт 8,5 кілометрів дороги на 4 роки загальною вартістю 25 мільйонів гривень. Тяжко, дуже. То взагалі, аж як особливо піде дощ, то всюди калюжі, не знаєш, де ставати. Дітей взагалі ми на дорогу не пускали. А порохи то нема, за порохи ми вже не говоримо. То нема чим дихати, просто не можна на дорогу вийти. Тому що нема де обійти, то всюди або яма, або калюжа. І зразу сюди машини їдуть, стаєш, або в річку скачеш, або в ярок скачеш, бо не можна об'їхати дорогу. Слава Богу, вже доробляють, добігають, мабуть, до фінішу. Дорога взагалі тяжкося, ремонтувала дуже. А тепер уже рік тому зняли цей покрив. Може, цей рік дороблять, може. Вони казали, що тендер виграли на рік, а що тепер уже сказали, що мають на 4 роки цю доробити дорогу, але тут мало лишилося, розумієте? І ми вже не віримо нікому, нам усі обіцяють, дороблять, дороблять, і ніхто не доробляє. Але тепер люди вже повстали, бо то не може було, людям вже дійшло терпіння, вже всі машини ламляться. Місцеві жителі кажуть, доведені до відчаю люди минулого тижня перекривали дорогу. Того четверга перекривали люди дорогу, бо зробили пару метрів дороги і хотіли забирати техніку. Сказали, що треба їхати на Бічків, бо там дали гроші туди, на дорогу, і там будуть робити дорогу. І люди, як почули це, то були дуже зненависні, такі збунтовані, що встали і не хотіли пускати нікого, ні техніку, всі позривали ці колодиці і не хотіли техніку пускати. Навіть людей цих румунів не хотіли пускати. Не можна було з ними договорити, бо, розумієте, чекали, раді були дуже, що приїхала техніка, і тут її забирають. І то велика була така проблема. Румунські підрядники підтвердили, минулого року уклали 3,5 кілометри асфальту, а цього заплановано 5. Проте наразі відремонтували лише половину. Дійшли до цього моменту, що видатили більше коштів, які виділені на цей рік. На 30% зробили більше, ніж сума грошей, яку видали цього року. Ми розуміємо бажання людей та сільського голови відремонтувати всю дорогу цього року. Але ми компанія приватна, і нам потрібно проводити інші роботи, на які виграли тендери. І потім ще у цьому році цю дорогу закінчать, але за умови, що надійдуть гроші. Крім того, підрядники кажуть, завезли всі необхідні матеріали для капремонту цієї дороги з Румунії. А це обійшлося їм удвічі дорожче. Місяць тому ми на 200 з гаком тисяч євро зробили одній фірмі передоплату матеріалів, щебінь, бітум, мінеральний порошок, які досі не отримали, бо там проблеми з вагонами. Про проблему знає і обласне керівництво, проте питання досі залишається відкритим. Залізниця ніяк не може їх транспортувати до заводів. В області вже побудовано 15 нових сучасних заводів, які готові працювати і випускати асфальтобетон в районі 4 тисяч тонн на добу. На сесії обласної ради також було звернення обласних депутатів про те, що є проблема. І одна із таких проблем, де призупиняється виготовлення асфальтобетону, і починають забирати техніку з об'єктів, тому що недоречно, щоб техніка стояла, якщо немає з чим працювати. Виходить, хвилювання жителів села Луг, що румуни можуть цього року і не закінчити ремонт дороги, не безпідставні. Велике звертання і просьба до наших високопосадовців, щоб нам доробили. Тут лишилось 1,5 кілометра, розумієте? І ми боїмося, що вони назад заберуть техніку, не дороблять. Бо тут багато не лишилося. Президент каже, що це рік до рік, але... Варто додати, румунська фірма для того, аби забезпечити якість ремонту доріг на 6 ділянках, де виграла тендер, не тільки завезла свою техніку та матеріали, а й облаштувала асфальтний завод на околиці села Тересва, що на Тячівщині, вартістю понад 1 мільйон євро. Це завод відомого дуже хорошого німецького виробника Бенінген, потужністю 180 тонн за годину. Конструкція мобільна, повністю автоматизована. Технологія виробництва асфальту починається з матеріалів, які після нагрівання змішуються з бітумом та мінеральним порошком і виходить асфальт. Для порівняння, потужність асфальтного заводу старого зразка, який стоїть поруч, 30 тонн за годину. Крім високотехнологічного обладнання, сучасний завод ще й екологічний, чого не скажеш про старий.
Можна порівняти викиди, як одна автівка Євро-6. Не виходить нічого, ні газу, ні пороху, нічого. Абсолютно нешкідлива. Крім того, завод обладнаний понад сотнею фільтрів і відповідає європейським стандартам. У нас дуже велика проблема з матеріалами. Все, що тут бачите, завезене з Румунії. До прикладу, якісний щебінь везуть за 600 кілометрів. Завод може працювати при потребі цілодобово. Його роботу забезпечують всього дві людини, адже всі процеси комп'ютеризовані. Гарантія на дорожнє полотно з асфальту, виготовленого цим заводом, румунські підрядники дають 5 років. Планують і надалі брати участь у тендерах, аби ремонтувати закарпатські дороги. Кажуть, стан наших автошляхів такий, що ще років 6 тут будуть працювати. А потім завод перенесуть у інший регіон, адже конструкція мобільна. На її збір йде приблизно 2 тижні, а розбір – до 3.